Від кору фактично лікування нема. Єдиний спосіб вберегтись – вакцинуватись. На цьому не припиняють наголошувати медики. Та попри те, що ця хвороба продовжує забирати життя, деякі батьки досі відмовляються щепити свою дитину. Кор на даному етапі – одна із самих опасних інфекцій, якщо не вважати дифтерії, звісно. Єдинственна профілактика цієї болезни – це, звісно, вакцинація. Індекс контагіозності корі складає 100%. І з всіх, які контактували, всі 100% заболіють. Вакцина проти кору ефективно запобігає зараженню. І хоч одиничні випадки і трапляються, щеплені діти в легкій формі переносять хворобу. Ребенок вакцинированный, он должен иметь вакцинальный комплекс из двух прививок. Все зависит от того, насколько иммунная система у ребенка развита. Но ребенок может заболеть, конечно, и вакцинированный. Есть корь вакцинированных, митигированная корь. Но здесь почти 100% гарантия, что она пройдет без осложнений. То есть не будет ни корьевых энцефалитов, ни корьевых пневмоний. Щоб захистити школярів та дошкільнят від смертельно небезпечного вірусу, в Тячівській об'єднаній громаді вирішили, невакциновані діти не зможуть відвідувати навчальні заклади. Це рішення було прийнято згідно спільного листа Міністерства охорони здоров'я, освіти і науки. Тобто, де передбачалося, вказано, що згідно чинного законодавства, стаття 15 Закону України про захист населення від інфекційних хвороб. Тобто, згідно цьому закону, маємо право не допускати дітей до шкільного віку в дитячі садки та дітей шкільного віку у школи. Хоч рівень вакцинування в навчальних закладах ОТГ приблизно на рівні 80%, цього все ж недостатньо, кажуть лікарі, для формування колективного імунітету. Щепленими повинні бути як мінімум 95% дітей. Ми будемо працювати, тобто спільно працювати керівники охорони здоров'я і керівники навчальних закладів, тобто освіти. Ми приймаємо спільні рішення, тобто ми будемо переглядати всі списки, які діти не щеплені, будуть складатися поіменні списки і розроблятися пам'ятка для батьків. Запровадити нові правила в повній мірі планують вже з наступного навчального року. Це буде впроваджено з 1 вересня, але до цього ми тісно працюємо з освітою і з батьками, підвищує їхню свідомість і будемо розробляти пам'ятки. І кажу, ще в ці списки поіменні будемо розглядати на всіх комісіях, чому дитина не щеплена.